За добу Збройні сили України знищили 10 балістичних та крилатих ракет, які атакували столицю цієї ночі. На фронті українські воїни знищили 14 артилерійських систем, 7 БПЛА та ліквідували близько 5 сотень російських окупантів. Станом на 1 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 208 тисяч 370 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 3804. Бойових броньованих машин було знищено 7 478 одиниць. Артилерійських систем – 3474. РСЗВ – 575. Засоби ППО – 333. Літаків – 313. Гелікоптерів – 298. Автомобільної техніки та автоцистерн – 6239. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3131. Крилаті ракети – 1107. Спеціальна техніка – 458. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!